Голос Кремля вустами Януковича, екс-президент, таки звернувся до українців із Росії. Щоправда, цього разу не з телевізорів, як усі чекали, а зі сторінок інформагентства. Віктор Янукович досі вважає себе гарантом, не визнає нової влади і не хоче миритися з довгостроковими виборами президента. Досі боїться фашистів у центрі столиці і закликає регіони самим вирішувати свою долю на референдумі, не оглядаючись на Київ. А ще просить однопартійців зняти з нього повноваження почесного керівника партії регіонів та відрахувати його з лав партії. Він, певно, втомився.